Доброго дня. Сьогодні у нас дуже цікава бесіда. Вона пройде не так, як совки номер 1-10. Сьогодні пан Ігор Дубровський буде питати того, хто у нас в студії, а той, хто у нас в студії, буде давати відповіді. Прошу. Чудово. Ну, тут дійсно така нестандартна і незвична ситуація. Ну, по-перше, наша студія сьогодні, вона розповсюджується від України до Америки, бо наша колега, яку я зараз задоволенням представлю, вона знаходиться і живе в Сполучених Штатах Америки. Тобто студія у нас велика. А йдеться і буде йтись, як і завжди, вже попередні 10 випусків про совок довбаний. Але якщо ми раніше просто спілкувалися, згадували і робили якісь висновки, то ну, за 10 випусків вже сталася така штука. А потрібно аналізувати, як той совок впливає на наше повсякденне життя. Ну, поговорили про то. Поговорили про все, а нам же ж важливо зрозуміти, що зараз відбувається. І згадали, що була в тому Совєтському Союзі така знахідка, яку називають або репресивною, або каральною медициною. І наша колега сьогодні, Соня Кагна, це чудова людина. Я дуже радий, що от, хоча б от в такому інтерв'ю ми поспілкуємось. Ми майже 20 років не бачилися вживу. У мене є чудовий досвід і дуже теплий роботи з Сонією в єврейській школі в Харкові. Була така революційна школа свого часу, де вона викладала історію. Але свого часу я дізнався, що в неї є іще дуже серйозний і досвід, пов'язаний саме з психіатрією. І отак сталося, що ми можемо поспілкуватися про те, що таке каральна медицина чи репресивна медицина. Яким чином вона впливала на людей, яким чином вона, до речі, впливає сьогодні на людей, і здається, що не тільки в Україні. Сонечко, ми будемо розмовляти будь-якою мовою, яка тобі зручна, ну, бажано або російською, або українською, бо я ще згадав, що ми з Сонею більше 20 років тому разом зустрілися, коли складали кандидатські іспити з англійської мови. Вона вже до того часу мала досвід роботи в МЕ. Якщо ви розумієте, я здав на 4,5, вона на 3. Да. І якість оцінки в Радянському Союзі, це був не Радянський Союз, а все ж таки його вишляхом, вона якимось чином корелюється із медициною, з тим, що відбувалося в Радянському Союзі. Сонь, якою мовою тобі буде зручно? Я спробую відповідати українською мовою, але якщо в мене буде якийсь такий термін, який я не зможу використати українською мовою, я спробую російською, тому що усі терміни я вчила англійською мовою. Тому я не дуже сподіваюся, що навіть моє російське означення цього терміну буде дуже акуратним, тому що я її вчила англійською мовою. Але я спробую, якщо я не зможу українською, я буду вибачатися та казати російською. Вибачатися не треба, ми будемо розмовляти людською мовою. Сонечко, скажи, ти краще за нас ну, розумієш, ти ближче була до цього. А що таке була медицина і каральна чи репресивна медицина в Радянському Союзі? Бо в тебе є конкретні враження. Так. Як я казала раніше, я хочу зараз себе представити, хто я така. В мене перша освіта історична, тому я закінчила Харківський університет і закінчила його у дуже прекрасні такі часи, коли викладачі, вони відкинули цю марксистсько-ленінську основу, яка їх, так сказати,
вони були як, як заграти. І вони казали нам, студентам тоді, що ви не повинні мати якусь там ідеологічну структуру, ви повинні брати джерела, ви повинні їх саме аналізувати, і тоді ви саме виробляєте свою особисту структуру. Ви повинні вивчати все з точки зору аналітики, з точки зору професійного історика, з точки зору людини свого часу, яка розуміє, що коли ви бачите якісь джерела, ви бачите їх очами свого часу. Ви не бачите їх як людина, яка жила у середньовіччі, яка жила у античній епохі. Ви бачите у античному віку, ви бачите їх як людина свого часу. І ви повинні, як є таке враження, ви повинні відділяти зерна від плівел. Це з Євангелія. Тобто ви повинні бачити, що є... Що було як факт, а що ви бачите з точки зору свого часу? Ой, який жах, ой, як це вони робили, ой, я не це не розумію, це ж дуже погано чи дуже прекрасно, але це ви бачите як людина свого часу. І я хочу казати, що коли ми розмовляємо про історію каральної психіатрії, ми повинні також розуміти, що зараз ми бачимо їх очами людини свого часу. Але те, що відбувалося тоді, те, що люди розуміли на той час, це було дуже, це дуже відрізнялося від того, що ми зараз бачимо. Тобто я хочу сказати, що ті наслідки, які ми маємо на цей час, це наслідки реальної каральної психіатрії. Але те, що відбувалося тоді, це ми не можемо 100% казати, що це відбувається зараз. Так що я вважаю, що я донесла цю думку. Про себе. Я зараз являюся, в нас є великі категорії, вибачте мене, але тут дуже-дуже громко, так що вибачте мене, що камера буде трошки хитатися, тому що я перейду до частини парку. Це такий дуже інтересний американський парк. Я зараз хочу вам його показати трошечки. Це парк, який також є, де поховані люди, які були поховані десь 100 років тому. І зараз вони перетворили його на такий дуже прекрасний парк. І я теж хочу сказати щось таке, що не має відношення до каральної психіатрії, але коли ми подивимося на це трошечки ближче, має дуже велике відношення до каральної психіатрії. У цьому парку є багато-багато поховань маленьких діточок. Тому що 100 років тому ще не було вакцин. І маленькі діточки, вони помирали. Помирали дуже великою кількістю. Помирали від інфекційних захворювань. І от я хочу казати, що сказати людям, зробіть це щеплення. Зробіть це щеплення, будьте живими, не вмирайте. Як оці маленькі діточки і ці маленькі поховання маленьких діточок, бачите, дуже-дуже маленьке таке поховання маленької дитини. Не вмирайте, будьте живими. Щеплюйтесь. Можна поставити питання? Якщо проводити якісь паралелі, то ясно, це з натяжкою, певно, між каральною медициною радянською і ситуацією, яка відбувається сьогодні з пандемією. Я розумію, що COVID-19 – це явище, яке в усьому світі. Рік тому ми вважали, що це прерогатива України, але ні.
От чи як на твою думку, чи якимось чином попередні дії медицини будь-якої, а каральної в Радянському Союзі, створили умови для недовіри до будь-яких захисних заходів? Дайте я зроблю порівняння. Воно дуже-дуже доцільне порівняння, на мою думку. Я сертифікована сертифікатом психіатрична медсестра, там якісь підвищеної категорії, тобто я заробляю більше грошей, ніж якась просто медсестра. В мене великий доступ працювання з людьми, які в великому кризисі, вони потрапляють до відділення швидкої допомоги, і потім вони їх надсилають у наше відділення психіатрії, кризисної психіатрії. І я бачу дуже багато афроамериканських пацієнтів, які не хочуть робити щеплення. Чому вони не хочуть його робити? Не тому, що вони неграмотні, у них може бути прекрасна освіта, в них може бути прекрасна розуміння ситуації, але афроамериканська ком'юніті має, спільнота, афроамериканська спільнота має дуже погану історію з американської медицини, коли до них ставилися як до суб'єктів і робили на них медицинські дослідження без того, щоб їх попередити, що вони є суб'єктами медичних досліджень. Є така історія Таскігі, коли у Таскігі, у Алабамі, афроамериканським чоловікам вони хворіли від сифілісу, і тоді вже був в наявності пеніцилін як антибіотик, який працював проти сифілісу. Але їм не казали, що він є, тому що дослідникам треба було розуміти, як сифіліс проходить у людині, щоб вони могли лікувати людей, які у дуже останній стадії сифілісу. Тобто цим людям це дуже-дуже таке знайоме людям, його вивчають у підручниках та скільки стадій. І тому афроамериканська спільнота, вона не вірить, як спільнота, багато людей з неї не вірить у медицину. Вони не вірять, коли держава каже, і ви повинні це робити. Вони не вірять державі. Вони не вірять CDC, Center for Disease Control and Prevention. І я їх розумію. І таке саме ставлення є і у людей, які жили під час Совка, та їх дітей, і іноді й онуків. Тому що вони жили у країні, яка була дуже-дуже неввічлива до своїх громадян, яка ставилася до громадян як до суб'єктів, з якими вона могла робити все, що завгодно. І тому ставлення дуже схоже на ставлення деяких людей з афроамериканської спільноти, які просто не довіряють. І це, я не знаю, можна критикувати людей, можна казати їм, що вони дурні, тупі, що вони не розуміють, що вони помруть, чи їх там, чи їх там літні батьки помруть, тому що вони такі тупі. Але це не має дуже великого ефекту, на жаль, тому що люди не вірять. І їх батьки не вірять, які можуть померти, вони не вірять. І вони краще будуть вірити якійсь такій теорії, що ось якісь там чипи в вас є, чи це якийсь такий, кажуть, заговор, да? Якийсь такий заговор світової еліти проти людей, щоб зменшити населення, чи щоб контролювати населення. Вони у це будуть краще вірити, тому що це досвід їх і їх батьків.
тому що це досвід бути без абсолютно безпорадним суб'єктом, до якого застосовують якусь дію, чим бути вільним громадянином. Тому вони так і реагують. І тому іноді краще діють такі міри, щоб люди щепилися, краще діють міри такого крайнього чи такого крайнього апарату. Тобто, якщо ви не вакцинуєтесь, ви не зможете працювати у цьому підприємстві. І тоді люди йдуть та вакцинуються. На жаль, це не дуже гарний засіб у демократичному суспільстві, але, на жаль, у пандемії оце, що працює. Коли держава каже, що ні, ви не зможете працювати у лікарних установах, ні, ви не зможете працювати в школах, ви не зможете працювати у деяких інших установах, якщо у вас немає щеплення, це буде працювати, на жаль, у суспільстві, яке має наслідки чи рабства, як у Америки. Америка теж не ідеальна, це теж вам не велике демократичне суспільство, це демократичне суспільство з багатою кількістю недоліків та проблем. І в Україні це теж буде працювати. Я вибачаюся за таку дуже недемократичну пораду, але це те, що працює. Ну, ми працюємо під гаслом «Правда не шкодить». Насправді, тому наш колега, також харків'янин свого часу, Олександр Зінченко, і це гасло висунув. Оценя, ну, принаймні для мене це була така неочікувана перерва між афроамериканською спільнотою, українським суспільством, але ну, здається так, що корені проблеми закладені кимось колись недовірі, так? Недовірі. Там я вважаю... Не стільки недовіра, скільки легітимна історія репресій, легітимна історія того, що підкорена часть населення справді страждала від того, що робили з нею ті, хто вважали, що вони мають право це з людьми робити, не питаючи їх. А ми можемо якимось чином порівняти, це дуже умовне порівняння, наприклад, афроамериканську спільноту, людей, які потерпали того часу, так? І... ну, спільноту дисидентів в Радянському Союзі, які потерпали від каральної медицини. От якщо просто так, ну, пофантазувати, чи є якесь щось спільне на твій погляд? Якщо ми будемо порівнювати, кажемо так, дисиденти чи ті, хто були на чолі афроамериканської спільноти тоді, це люди дуже не такі незагальні. Це люди, які є, можна так казати, геніями свого суспільства. Це люди, які розуміють не тільки те, що відбувається. Це люди, які можуть протистояти пропаганді, але які бачать, що робити. Тому що те, що робили дисиденти, вони щось робили. І навіть зараз ми дуже вдячні цим людям, тому що те, що ми маємо зараз, це те, що вони для нас зробили, коли багато людей не протистояли загнобленню. А то у афроамериканської спільноті є дві, їх набагато більше, але є дві такі великі фігури – це Мартін Лютер Кінг, який був по моделі Ганді, він був за непротистояння насильством, та Малком Екс, який був за протистояння насильством. І дуже інтересно, я не знаю, чи ви бачили «Екс-люди», перший, самий перший фільм. Я не бачив. Це дуже інтересний фільм з дуже інтересними паралелями. Це, я вважаю, що це 2002 рік, це було багато років тому, як
20 років тому. І там є дві такі дуже великі фігури. Один єврей, який пережив Холокост, Магнето. І його грає той актор, який грав Гендальфа. І інший – це професор Екс, який застосовує непротистояння злу насильством, таку теорію. І в них є така розмова на початку цього фільму, і вони так філософські, скажімо так, вони так філософські, така розмова, де один каже свою правду, інший каже свою правду. Тобто в дисидентів в них теж була, скажімо так, десь сходна, тому що це дві такі великі парадигми, які застосовували у боротьбі проти насильства над людьми всі такі довгі роки. І так, ми можемо це порівняти, тому що дисиденти – це були люди, які щось робили, які протистояли насильству, але було коло них, і мої батьки належали до цього школи, було багато-багато людей, які були незгодні з тим, що відбувалося, були у якихось колодисидентських колах, і вони у своєму особистому житті намагалися не робити якісь такі погані речі. І вони були не згодні, але вони не активно протистояли насильству. Так що ми можемо казати, що велика частина українського суспільства і у селі теж люди не довіряли, вони не довіряли державі, вони дуже скептично до неї ставилися. Так що я вважаю, що багата частина українського суспільства, вони не були згодні з тим, що відбувалося. Вони не були такими собі людьми, які роблять те, що їм кажуть. І зараз, на жаль, ми маємо дуже негативні наслідки у тої ж, з приводу того ж щеплення, з приводу багатьох речей. Це якось негативні наслідки, але ми маємо дуже позитивні наслідки, тому що коли був Майдан, багата частина українського суспільства, люди не довіряли тому, що їх президент, якого більшість народу обрали, Янукович, вони не довіряли йому, тому що це було великий розбіг між тим, що вони вважали, буде правильно для країни, і те, що їм казали, ні, ви повинні йти як стадо у іншому напрямку. Так що ці наслідки Совка, вони якби in English є таке враження у англійській мові double-edged sword, тобто є меч, у якому якби дві частини, і обидві частини ріжуть, але у іншому напрямку. Там ж так, що це дуже-дуже складне питання, і на нього також на нього дуже-дуже-дуже, це як кажуть, це путь, і це путь дуже довгий, це путь суспільства, це така дорога, яка не має, яка не може бути такою дуже правильною, дуже ровною, це не може бути такою дорогою. Це дуже-дуже складна дорога, багато крові буде, багато буде. Дуже-дуже мені жаль це казати, але втрачені життя у пандемію, частина цих життів – це наслідок Совка, і це оцей от меч з двома краями, з двома частинами, тому що це наслідок того, що люди протистояли своєму уряду, і це наслідок того, що вони не вірять цьому уряду, і зараз вони не хочуть сприймати те, що уряд, який він би не був, каже їм, що треба робити.
І це жертви того, той страшної історії, яка була у нас ще не дуже багато років тому. Ледь не сказав чудово. Насправді страшні речі ти кажеш, але так воно і є, здається. Бо всі наші розмови в СОПУ, в цій групі, да, вони так чи інакше виходять, ну, ми крутимося навколо, ну, трьох категорій, там, довіра, недовіра, подвійна свідомість, в якій ми жили, да? І як це впливає на наше сьогодення. Сонечка, я дивлюсь на годинник і дивлюсь, що, на жаль, час впливає. Скажи, будь ласка, особисто для мене от наша зустріч була неочікувана. Ну, по-перше, насправді ми багато років не бачили вживу, так? Якщо це можна назвати вживу. Ти сьогодні, як мені здається, дала певний поштовх нашій от такій аналітичній діяльності, що таке було завод. Да? Чи можемо ми запрошувати тебе на наступні зустрічі, бо ну, то, що ти кажеш, здається дуже цінним насправді. Я була б дуже щаслива, якщо це змогло б допомогти комусь. Тому що мені вважається, що такі дискусії, такий напрямок, він дуже-дуже корисний для того, щоб люди зрозуміли, де вони знаходяться. Це теж, чому нас вчили на такому новому історичному факультеті, на як нових істориків нової України. Це те, що кожен повинен мати аналітичний такий апарат, і щоб люди вчилися саме приймати рішення, не тому, що спільнота каже, не тому, що уряд каже, а тому, що вони аналізували джерела і приймали дуже розумне та таке наукове рішення. Чудово. Якщо повернутися до каральної психіатрії, до каральної медицини, да, от здається так, що ми зараз в цій розмові якимось чином починаємо створювати пул аргументів для людей. Бо просто казати «довіряйте, буде все добре», ну, це нічого не казати. А якщо якимось чином просто давати інформацію, чому ви не довіряєте, чому так відбувається, то може бути певний сенс. І в Америці, і в Україні, і в інших країнах. Я і з Німеччиною спілкуюсь, навіть в Ізраїлі такі є проблеми певні. От якщо повернутися до каральної чи репресивної медицини, психіатрії, по-різному у нас називають її, скажіть, будь ласка, от в тебе є якесь уявлення про те, що це було певним механізмом свідомого, ну, з боку, наприклад, там, влади, да, розриву довіри між владою і громадянами. Ну, ми іноді дискутуємо з цього приводу. От, скажи, будь ласка, от, яке в тебе враження? Ти даєш дуже складні питання, тому що є такий розрив довіри між владою та людьми, в Америці він дуже присутній, нам потрібно пам'ятати нашого минулого президента Трампа, коли були люди, які йому вірили, а були люди, які йому не вірили, а теж зараз трапляється із Байденом теж, Довіра, вона, я не знаю, люди, які мають такі наслідки, що вони мають ствердження, що не треба довіряти уряду, тому що уряд проти них, тому що уряд був проти їх батьків, тому що уряд був проти їх прадідів, тому що уряд робив погано. Це реальний досвід, це досвід, який є у кістках наших людей. І
казати, о, зараз ви потрібно вірити уряду, тому що ви його демократично обрали. Я не думаю, що це буде працювати для людей. Я не думаю, що це дуже буде такий доказ великий. Я вважаю, що коли ми будемо казати, що ви маєте рацію не вірити, ви маєте рацію не довіряти. Але чому ви довіряєте більше якійсь конспірологічній теорії десь на інтернеті? Чи ви маєте рацію довіряти цьому? Чи маєте рацію ви довіряти цьому? Якщо ви не довіряйте нічому. Довіряйте якісь наукових там працям, якимсь доказам. Довіряйте фактам. Але ви маєте рацію не довіряти. Це ваше право. Це ваше право не довіряти. Але є такі урядові засоби, і уряд може казати, що ви не можете працювати, якщо ви не вакцинувалися, якщо ви не щеплилися. І це теж демократичне право уряду, який ви обрали. І це теж демократичне право бізнесу, який каже, що працівники не можуть працювати, якщо вони не щепилися. Це право бізнесу це робити теж. Так що я вважаю, що така дискусія більш предметна, а не звинувачення, ви такі-сякі, що ви не вірите, що ви не довіряєте. Ні, вони не такі, вони не сякі. Ми теж такі, як і вони. Ми більш десь щось більш знаємо, ми, може, мали якийсь експіріенс, якийсь досвід, іншої країни, іншої культури, більш ніж пересічний громадянин. Але ми такі ж самі. І я хочу наступного разу казати такі дуже приклади з життя людей, чому вони не довіряють психіатрії, чому вони не хочуть лікуватися, якщо і в них чи в їх родичі, чи в їх сім'ї є психіатричні хвороби, чому вони не хочуть лікуватися наші пострадянські люди, наші постсовкові люди, чому вони у це все не вірять і чому люди від цього глобально страждають. Глобально страждає наше суспільство від цього, тому що великий процент людей має психіатричні хвороби, але вони не лікуються, вони не хочуть про це знати, вони не хочуть про це чути. І люди від малих, від діточок до старих, Вони теж страждають. І це дуже-дуже велика проблема. Це дуже велика проблема. І щеплення – це, на жаль, є людські життя, вони уходять. Але це таке відзеркалення більш великої проблеми, від якої страждає набагато більше людей, ніж ті, які померли від ковіду у той же ж Україні, серед тих емігрантів з України. Це набагато велика проблема, набагато трагічніше питання, ніж навіть епідемія з ковіду. Ну, що стосується України, і це також, скажімо так, продовження сувка, здається тут, що психіатричні захворювання, навіть розмова про це, вона стигматизує людей. Люди бояться цієї стигми, і я знаю декілька ситуацій навколо мене, що намагаються власноруч якимось чином владнати проблеми своїх близьких, не звертаючись до психіатрів, бо немає довіри, і окрім того, що немає довіри, бояться розголошення цього, тобто стидаються. Дуже так, і вони мають рацію, тому що ставлення до психіатричної хвороби у суспільстві дуже негативно, існує велика стигма. І це страшна проблема. Давайте я зроблю примірник з невеличкими діточками. ADHD як це хвороба дефіциту
внимание, як це буде українською мовою? Уваги. Уваги. Хвороби дефіциту уваги. Багато батьків навіть тут у Америці, чи у Германії, чи у Ізраїлі, вони дуже-дуже, вони дуже-дуже схвильовані, якщо у дитини цей діагноз, тому що вони кажуть, що дитину посадять на таблетки. Дитину посадять на таблетки, і це буде страшно. І це буде дуже-дуже негативно, і вони вб'ють дитину буквально. Але дитина страждає. Дитина страждає, дитина чи не може нормально вчитися, чи є інший дуже інтересний такий наслідок цього захворювання. І це дорослі люди, які досить мають проблеми з цим дефіцитом уваги. Є навіть така, таке явище, воно дуже розповсюджене у Америці, у західних країнах, тому що його діагностують. Коли людина діагностують дефіцитом уваги вже в дуже такому віці. Можуть у 30 років, у 40, навіть у 50 років є такі діагнози, нові діагнози. Тому що і це має назву, я не знаю, як перекласти це українською мовою. Це хвороба людей, у яких є великі досягнення. Діти, які дуже гарно вчилися в школі, і ніхто не звертав увагу на те, що в них є такий дефіцит уваги. Вони просто, в них дуже були розвиті, дуже були розвинені, вони були дуже розвинені діти для свого віку. І ніхто не звертав уваги, що в них є реальний дефіцит уваги. І зараз дорослі люди вже з сім'ями, з діточками, вони зараз мучаться. Вони зараз, в них є великі проблеми, тому що ніхто не звертав це уваги у дитинстві. Тому що вони гарно вчилися. Це таке велике явище, це тисячі і тисячі людей у західному суспільстві зараз. І може хтось з нас теж, тому що ніхто, коли ми вчилися у школі, ніхто не звертав уваги на це. І зараз, якщо дитина гарно вчиться, це зовсім не означає, що у дитини все прекрасно. Треба звертати увагу до якихось проблем, щоб потім, коли дитина вже стане дорослою, в них не було проблем. Я не кажу, що всі повинні сідати на таблетки, ні. Але повинно бути набагато велике розуміння, що таке проблема, що таке хвороба, що таке ознаки цієї хвороби. Велика частина людей страждає від депресії, і вони не хочуть лікуватися, але є медикаменти, є терапія. І вони можуть лікуватися, і депресія – це… Ми дуже любимо депресію в психіатрії. Знаєте чому? Чому ми її так любимо? Ми її любимо, що коли це чиста депресія, не біполярна, а чиста депресія, її можна лікувати 100%. Людина може повернутися і буде без депресії 100%. Але замість цього люди страждають. Люди страждають аж до самогубства. Люди страждають, страждають їх сім'ї, страждають їх діти, страждають люди навколо, страждають їх друзі. Тому що є це величезна стигма, і люди не хочуть лікуватися. Розумієш, ми тут стикаємось з серйозною проблемою стигматизації. А ти так несподівано, чесно кажучи, купу проблем підняла. Ну, кожна проблема, кожна тема – це тема для окремої розмови. Насправді, ти і про недооцінених, і про те, як їх тут називають недолюблені діти, да? З купою проблем. Я хотів би тебе запросити на майбутні, наступні розмови. І ми маємо якимось чином, ясно, ми не зваримо рецепт, що з цим робити. Так?
Але вдаючись до того, що наша діяльність, пусть така невеличка, але це має певний резонанс, і вона впливає на людей, то ми маємо якимось чином дати напрямки. І от сьогоднішня розмова, на жаль, я так думаю, що час закінчується. Ми почали з каральної медицини, а насправді і затронули тему довіри, а вона актуальна хоч в Україні, хоч в Америці і в інших країнах. Так? Затронули тему стигматизації, затронули тему того, що з цим можна щось робити, по-перше, не боятися робити. Так? І тему страхів ми також затронули. І я від своїх колег, від людей, яких зараз поруч немає, їх десятки, але вони нас підтримують, я запрошую тебе на наступні розмови. І ти запропонувала цю тему чудово. Не хотілося б закінчувати з темою каральної медицини, хоча б тому, що хочеться розібратися. Але насправді для сьогоднішньої розмови це був механізм каральний і механізм, який насправді один з тих, що заклав основи колосальної недовіри. І ми зараз це відчуваємо. Сонечка, дякуємо тобі, я від своїх колег, і дякую за те, що ти відгукнулась відразу. І дякую за те, що ти така чудова, яку я тобі знав 30 років тому. Спасибі. Дякую вам за можливість сказати те, що вже, ви розумієте, давно вже наболіла, тому що люди страждають навкруги. І якщо ми можемо допомогти хоч трошечки, хоч тільки трошечки, якщо ми можемо їм допомогти, то це буде дуже добре. Дякую. Дякую. Це і будемо робити.